такою дорогою змушені їздити щодня жителі ужгородських сіл. Кажуть, доїхати від села до села інколи довше, ніж з Ужгорода до Мукачева. На стан дорожнього покриття нарікають і дорослі, і малі. Вона майже вже побудована мінімум 35 років. Я так думаю. Бо як можна сказати про ці ями, про це все? Важко, але якось їду. Дорога від Середнього до Анталовців – одна з найбільш проблемних напрямків району. Найгірша ситуація на ділянці між селом Худліво та Чертеж. Навіть от дочка не може із коляскою проїхати, повозити маленьку. Як може бути налаштовані люди? Тут люди не можуть приїхати, пройтися навіть по ділянці. Люди втомились від бездоріжжя. Кажуть, вже влаштовували попереджувальні акції протесту і перекривали дорогу на годину. Та якщо на їх проблему не звернуть увагу, найближчим часом обіцяють акції зробити більш масштабними. Тим часом в районі запевняють, кошти на ремонт доріг будуть, щоправда, лише на поточний. На поточні ремонти біля 2 400 000 виділи, це в різних напрямках. І Середні Анталовці, Сторожниця, Палать-Комарівці, Пацканево. Тобто Ірлява, Чабанівка, Дубрівка, різні забрали напрямки, виділили кошти. Ну, думаємо, хоч тимчасово вирішимо якусь проблему на рік, наприклад. Так само кошти на ремонт доріг буде виділяти і держава. Наразі виготовляють проекти на проблемні автошляхи, згідно яких будуть укладати договори. Частково кошти вже виділені, ну а подальше фінансування буде надходити по мірі можливостей.